произошла, почему потеряли Донбас? Донбас загубили тому, що переважна більшість людей на Донбасі не хоче бути вільними людьми. Тому що ці люди навіть не зовсім в цьому винні, їх не захистила держава, і все життя цих людей обманували фальшивими совковими цінностями, історією. От розп'ятий мальчик. Вони не знають, що таке бути свободними. Вони не знають, що таке бути вільним. Тому не дорожать свободу. Да. І багато людей, інтелігентних, розумних, їм просто вбили в голову якісь радянські стереотипи, і багато хто з них досі не зрозумів, що це відверта брехня. Тому що оці... Ну, наприклад, ці всі розп'ятий мальчики, вони з 90-х років, ви, мабуть, самі пам'ятаєте по Донецьку, в ахметівських газетах «Акцент», «Донецький кряж» Юрія Бойка, Маріупольського і так далі. Там же такі неймовірні були історії в кожному номері про зверства бендєровців і так далі. Розп'ятий мальчики були задовго до Майдана. Ну, я ж про це і кажу. Да? Це вопрос був. Да, да, це вони були дуже, вони спочатку, як коли почалася наша, так би мовити, незалежність, що почали розповідати? Проклятые бендеровцы розвалили Советский Союз, розорвали економічні зв'язки, і поэтому, ребята, ви так плохо живете. Поэтому цены выросли. Це всюди така нав'язувалась тема. Вот. І люди не могли збагнути, що чомусь їм так погано стало від розірваних зв'язків, а товаришу Ахметову почему-то становится лучше и лучше, несмотря на все эти разорванные связи. Товарищу Кучме, который по очень упорным слухам является его отцом. Не знаю, вы это слышали или нет? Ну, бред, конечно. Чего бред? Посмотрите на лицо Кучмы, на лицо Ахметова и так далее. То есть вы считаете, что виновато советское мышление, которое навязывали в постсоветское время? Людей обманули. Обманутыми людьми очень легко манипулировать. Поэтому это их и вина, и это их беда. Те ж саме, це, ну, безумовна вина нашої влади, будь-якої, яка була, в тому числі і цієї влади, яка прийшла після Майдану. Чому не хоче зараз Донбас залишити ця власть нова? Чому особий статус внедряють, якого ви противник? Чому? Ну, тому що на цьому дуже гарно наживаються нові кордони, нові таможні, новий контрабас. Нова допомога, ми ж маємо, Україна тепер по цих угодах має відновлювати Донбас, значить будуть йти грошові потоки від Заходу, допомога, а від них можна дуже добре прикурити. А хто буде прикурювати? Товариш Ахметов, знову ж таки, ну і представники нової влади. Це величезні такі можливості. Мені просто дуже жалко цих людей, які не мають гідності, не мають честі. Я так дуже сподівався, я вірив у Порошенко, коли його обирали. Я думав, що він прийшов для того, щоб через багато років в підручники історії написали, от прийшов Порошенко, який герой, да, підняв Україну, все, як... Як Гавел в Чехії, який прийшов з чемоданчиком в президенти і пішов з тим же самим чемоданчиком. Або Лех Валенса в Польщі, став президентом Польщі, попрацював президентом. Потім його не обрали на другий термін. І він розповідає, я пожив місяць, два-три, гроші кончились, що треба робити. Я пішов знову на верфі працювати електриком. А вот Порошенко, он какой путь выбрал вместо Леха Валенсы и кого вы там еще упомянули, чешского? Какой путь выбрал Порошенко? Он кого повторил? Я думаю, він обрав для себе тупиковий шлях, тому що все одно йому прийдеться за це відповідати. А злочинцем... Так он как Янукович повторит путь Януковича или Ющенко, например? Я, знаете, думаю, що у нього ще залишився невеличкий шанс просто через покаяння. Вийти, покаятись. Ага. Я так думаю, не думаю, що він зовсім погана людина. Ну і я думаю, що на нього багато компромату просто є. Сподіваюся, що він, як Ахметов, особисто тортури не робив і не вбивав, як товариш Рінат. От. Але думаю, що за ним багато так званих економічних злочинів і так далі. І чимось його тримають. І тому ось ці покидки... І Путін, і Ахметов, і вся ця братія. От. А він міг би вийти перед нами, покаятись. Я думаю, ми б його вибрали.